Вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька, і сьогодні важливі теми зі мною буде обговорювати лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Пане Миколо, добрий вам день. 31 рік тому більше ніж 90% українців підтримали акт за проголошення незалежності України. Якщо порівнювати тоді і зараз, як змінилася Україна? Ну, бачите, це визначна подія. Я, до речі, коли дискусії ведуться, я завжди кажу, що насправді при всій повазі до 24 серпня, 1 грудня важливіше, тому що, ну, дивіться, після 24 серпня, коли Верховна Рада проголосувала акт про незалежність, жодна країна нас не визнала незалежною, оскільки, ну, по-перше, більшість країн була не готова до такого активного процесу суверенізації України. Нагадаю вам, що 1 серпня 1991 року Буш-старший, виступаючи в Верховній Раді України, сказав, що незалежність – це такий оманливий націоналізм, і треба новий союзний договір, і в мирі, і в дружбі жити, значить, з Росією, з іншими країнами. Тобто Сполучені Штати Америки і більшість європейських країн не були не готові до того, що ми підемо на цей крок. І тому я думаю, що це була мудра позиція підстрахуватися референдумом, коли весь український народ скаже своє слово, нікуди ви не дінетеся, умовно кажучи. Да? І я з гордістю згадую, я тодішній аспірант так само активно агітував за референдум, і ці майже 91%, до речі, проти проголосували, щоб ви розуміли, менше 8%. В Криму за незалежність проголосували 54%. В Севастополі, здається, 56 чи 58. Тобто не було жодної області, жодного, так мовити, адміністративної одиниці, де більшість не була за незалежність. Це дало можливість нам активно, так мовити, стартувати в справі незалежності. І вже 2 грудня першими визнали незалежність Польща і Канада. Сполучені Штати Америки довго відходили від цього, десь аж, здається, 25 грудня і так далі. Але тим не менше. Тобто це знакова подія, етапна подія. А це якби це позитив. Негатив полягає в тому, що це якби міф, який ми так само, я як молодий українець і аспірант на зустрічах і на мітинах, доносив, це міф про швидку, сильно економічно багату країну. Тобто ми дивилися на статистику, який внесок України в радянські економіки і так далі, і ми думали, що достатньо короткому терміні ми будемо європейською країною. Але в силу і стратегічних, і тактичних промахів і влади України, умовно кажучи, не сталося так, як гадалося. То зараз не будемо входити в деталі, але, скажімо, оця мрія про Україну 91-го року, ще ми на підході тільки до неї. Тобто 31 рік, і ми тільки системно сьогодні, починаємо думати над якимись серйозними речами. Як приклад. А чому ми не робили це раніше? Чому це ми не робили 31 рік тому? Тому що практично абсолютно вся влада, діяла тактично-ситуативно, тобто або діяли, то був період приватизації в інтересах своїх там друзів там чи товаришів, або там якесь фінансове зміцнення і так далі. Наприклад, я сьогодні теж читав лекцію відкриту в КНУБА, і я сказав, якщо взяти, наприклад, от Європейський Союз як орієнтири і НАТО, як два орієнтири. Тобто системно ж ніхто не займався в різні часи. Наприклад, якщо про НАТО взяти, то з одного боку період Януковича, що ми нейтральна країна і не треба нам ніяких збройних сил, сильних і НАТО і так далі. А при всій повазі до Порошенка, до Зеленського, я привів приклад студентам, що, наприклад, у нас керівник нашого бюро, нашої місії української при НАТО, при Порошенку не могли призначити 2,5 роки і при Зеленському. Були виконуючі обов'язки. У мене питання, от я в НАТО керую, як я повинен ставитися до української влади, до української держави, якщо ви по 2,5 роки не можете призначити відповідального за співпрацю з НАТО. Тобто всі вирішували якісь свої щоденні проблеми системної роботи. Я вам скажу, що, наприклад... А де гарантія, що зараз вони будуть працювати на благо країни? Ви кажете, що ми стали наразі на це. Перше, запрацюємо, бо війна змусила працювати і переозброювати збройні сили, і логістику, і стандарти НАТО повертати, і останнє зібрання натівське дуже чітко позиціонує, що я можу вам абсолютно ствердо сказати, що об'єктивно, буквально за місяць після нашої перемоги ми будемо членами НАТО. Тому що сьогодні НАТО боїться приймати нас, бо це значить воювати за нас. НАТО готове допомагати нам.
а не воювати за нас. Але наскільки Збройні Сили України показала вже ще новіші стандарти ведення війни, що всі прекрасно розуміють, що без України вже якби цивілізаційний такий військовий блок, його не можна уявити. Я умовно сказав, місяць, може два місяці. Тобто, умовно кажучи, тільки закінчується війна, ми однозначно члени НАТО. З Європейським Союзом складніше, це прагматичне утворення, там треба проводити відповідність податкову, митну службу і так далі. Європейський Союз ми довше будемо вступати, це об'єктивно, треба якби це чесно сказати. Бо це складніша процедура, вона пов'язана з грошима, із інтересами і так далі. Тому що сьогодні в НАТО більше зацікавлені в Україні, на мою думку, чим ми в НАТО. Тому що я, як реаліст, я розумію, що наші ілюзії про там те, що от, значить, НАТО буде нам допомагати і так далі, це ілюзії. Тобто НАТО буде допомагати тільки зброєю, тільки організаційно, тільки консультаціями, навчаннями і так далі. Це відповідний формат. А вже членство буде після перемоги. Стосовно Європейського Союзу, звичайно, нам, і це об'єктивно, нам треба багато зробити. Якщо подивитися на теперішні знущання над малим бізнесом і податківцями, а-ля там Гетманцев, Марченком і так далі, це війна йде, ну, сьогодні війна внутрішня проти малого бізнесу, щоб ви розуміли. І європейські експерти, я думаю, це знають, і Європейський Союз це знає. Ну, не можна бути членом Європейського Союзу, де влада знущається над малим бізнесом, розумієте? Ну, можна розширити диспозицію і сказати якісь інші проблеми. Я мовчу про те, що ми маємо одну системну проблему. Ми маємо фактично сьогодні блокуючий блок Угорщини на наш вступ в НАТО і Європейський Союз, але мені здається, що Європа сама зрозуміла, і вона сьогодні шукає такі санкції проти Угорщини, що якщо Угорщина не змінить свою позицію, її член то під сумнівом в Європейському Союзі, Угорщини, а не України. Тому далі можна продовжувати. До речі, ну, якщо хочемо ще добру новину, я вам скажу, що зараз от війна, вона стимулює до прийняття рішень інші країни і до активнішої роботи українських владців, чим мирний період. От такий парадокс, ну, трагічний парадокс. От дивіться, для нас, наприклад, визнання недавно 90-ті роковини були Голодомору. Для нас визнання Голодомору як геноциду радянського режиму Сталіна, який продовжує російський режим Путіна, для нас був надзвичайно важливо. І я і в нашій програмі говорив, і так мовити, переконував владу, щоб вона активніше апелювала. От маємо після нашої програми, можна сказати, і ми долучилися. Да? Дивіться, Німеччина дуже важливо визнала Голодомор геноцидом. Верхня палата Ірландії і Молдова. Значить, зараз маємо 18 країн. Насправді це мало, звичайно, тому що ні Великобританія, ні Франція, ні Ізраїль, ні Італія і так далі. Але процес пішов. Для нас надзвичайно важливо пояснити, що в Росії нічого не змінилось. Чи це радянська Росія, чи це Петровська Росія, чи це путінська Росія. І нам надзвичайно важливо, вибудовуючи своє місце, це все пояснювати. Отже, мені здається, що все-таки, ну, мушу, ну, якби позитивні слова сказати і на адресу тих, хто займається зовнішньою політикою, що і сьогодні наш Генштаб і Збройні Сили, що оцю відстань, яку втратили, динаміку, яку ми втратили там 30 років, цей рік, ну, якби ми не здоганяємо. Тільки біда наша і трагедія в тому, що, ну, занадто високою ціною. Ми не здоганяємо те, що не вдалося владі зробити в попередні 30 років. Микола Туманко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Політбюро». Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ми будемо давати на них відповіді, адже ми працюємо для вас. Бережіть себе. До швидкої зустрічі.